Позачергова сесія обласної ради розпочалася о 16:30. На неї прийшли 36 депутатів, а також представники 11 ветеранських громадських організацій і партії Тернополя. Звернення від депутатів облради до президента, Верховної Ради та Кабміну зачитує заступник голови облради Любомир Крупа. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, рішуче заперечуємо спроби через реалізацію так званої формули Штайнмайєра розміняти перспективи української державності на примарний мир ціною приниження Україною-агресором, що знову зробить Україну частиною Росії. Закликаємо органи місцевого самоврядування Тернопільської області, а також України, висловлювати свої протести проти початку капітуляції. Підтверджуємо готовність Тернопільської обласної ради та звертаємося до Асоціації міст України з пропозицією провести позачергові сесії на Майдані Незалежності або під стінами Верховної Ради України. Ми переконані, що місцеві ради інших регіонів України будуть солідарні з нами в позиції, викладені у цій заяві. Своє звернення зачитали представники громадських організацій і партії Тернополя. Вимагаємо негайно оприлюднити повний текст документу, підписаний Леонідом Кучмою на зустрічі трьохсторонньої контактної групи. У випадку підписання угоди на умовах Росії вимагаємо відставки міністра закордонних справ України Пристайка та офіційного представника від України у переговорах Леоніда Кучми та надання їм правової оцінки правоохоронними органами. Закликаємо усі патріотичні сили та народних депутатів, що представляють інтереси українського народу, заблокувати нову редакцію закону України про надання особливого статусу Донбасу у частині щодо проведення і визнання місцевих виборів на тимчасово окупованих територіях в окремих районах Донецької та Луганської областей. Також своє звернення до президента України передали представники правого сектора. У ньому вони вимагають скасувати переговори в нормандському форматі. Під зверненням підписалися представники 6 ветеранських громадських організацій Тернополя. Ми, ветерани добровольчого українського корпусу Тернопільської області, ветеранської спілки добровольців, учасники бойових дій та інвалідів війни, разом з побратимськими організаціями звертаємося до вас з вимогами внести в порядок денний та проголосувати за створення та подання клопотання до Верховної Ради України та президента України з наступними вимогами. Перелік вимог. Перше, ініціювати засідання Ради безпеки ООН з метою виконання зобов'язань Будапештського меморандуму країнами-підписантами на противагу переговорам в нормандському форматі. Друге, відновити повний контроль України над усією лінією українсько-російського державного кордону. Третє, протидіяти наданню автономії будь-яким регіонам України, змінам законів про референдум та вибори будь-яких ініціатив, що загрожують суверенітету України. Четверте, припинити будь-які дипломатичні та економічні відносини з країною-агресором Росією. І останнє – визнати добровольців на державному рівні. За звернення від депутатів, ветеранських громадських організацій і партії Тернополя депутати проголосували одноголосно. З трьох звернень сформують одне і передадуть президенту, Верховній Раді та Кабміну, повідомив заступник голови облради Василь Деревляний. Ми запитали в керівників найбільшої та найменшої фракції обласної ради, як голосували депутати та про їхню позицію щодо формули Штайнмайєра. Стосовно цього формули Штайнмайєра як такої, так, наскільки мені відомо, сама формула не підписана була, були підписані там якісь документи, які там план дій якийсь, так по цьому. Але звичайно, що я підтримую всіх атовців, всіх військових і волонтерів, і всі громадські організації, які підняли це питання, можливо, навіть на випередження, щоб, не дай Бог, десь те, про що зараз говориться, в майбутньому не сталося. Ми не вважаємо, що формула Штайнмайєра – це формула міністра закордонних справ Німеччини. Ми вважаємо, що це формула Путіна і це спроба реінтеграції Донбасу на умовах Росії. Чому? Тому що він відбувається в умовах, коли російські війська не залишають території окупованого Донбасу і Криму. Ми не бачимо в умовах формулі Штайнмайєра Путіна питання повернення Криму, а це означає, що абсолютно ця формула не відповідає загальній доктрині відновлення територіальної цілісності нашої держави. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.